Доброго дня, 13.30. Служба новин Суспільного мовника «Єоподілля» продовжує розповідати про події понеділка, 23 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Встановлено попередні результати виборів, які вчора, 22 грудня, відбувалися у 4 новостворених об'єднаних громадах Хмельниччини. За попередніми результатами виборів, на посаду голови Сахновецької територіальної громади Ізяславського району перемогла Світлана Власюк, діюча голова Сахновецької сільської ради, яка балотувалася від політичної партії «Слуга народу». Про це розповіла голова Сахновецької територіальної сільської виборчої комісії Ізяславського району Галина Чернопіщук. За її словами, депутатський корпус сільської ради Сахновецької територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 10 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 2 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 2 депутатів самовисуванців. За попередніми результатами виборів на посаду голови Плесенської територіальної громади Шепетівського району переміг Павло Алілуйко, приватний підприємець, який на виборах балотувався як самовисуванець. Про це розповіла голова Плесенської територіальної сільської виборчої комісії Шепетівського району Леся Муштин. За її словами, депутатський корпус сільської ради Плесенської територіальної громади за попередніми результатами складатиметься з 5 депутатів від політичної партії «Слуга народу», 4 депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 депутатів самовисуванців. Попередні результати виборів ще у 2 об'єднаних територіальних громадах – Сахновецький Старокостянтинівського району та Заслучненський Красилівського району, де вчора, 22 грудня, відбувалися перші вибори голови та депутатів місцевих рад, ще встановлюється. Про них ми повідомимо в наступних випусках новин. Одна із 4 громад, де вчора відбулися перші місцеві вибори – Заслучненська об'єднана тергромада. Вона утворилася в 2019 році, розповідає депутатка сільської ради Оксана Голінська, котра знову балотувалася до місцевої ради на виборах 22 грудня. За її словами, пропозицію об'єднатися в ОТГ жителі 3 сіл – Заслучно, Малої Клітної і Глібок – висловили ще в 2015 році та ухвали тоді не дочекалися. Ми ініціювали ще в 2015 році, щоб у нас була громада, але нас всякими щось перепони якісь трошки були. Не хотіли, щоб тільки, може, в районі, щоб 2 громади було, не хотіли районне, може, керівництво, щоб ми окремо ми існували. Зі слів Оксани Голінської, усі депутати 3 сільських рад в 2015 році майже одностайно схвалили рішення про об'єднання. Одностайні були депутати, ну, можливо, кого не було на той час одного, може, депутата чи що, а так одностайно, тому що форум був у нас, і люди хочуть, щоб щось змінилося на краще. Сільський голова Заслучно Олександр Дьомінов, котрий на цих виборах балотувався знову на посаду та за попередніми підрахунками не пройшов, розповідає, лобіювати інтереси жителів 3 сіл, які виявили бажання об'єднатися в ОТГ, з 2015 року не припиняли. За його словами, бюджет Заслучного складає в середньому 1,5 мільйона гривень, і громади Малої Клітної та Глібок теж були самодостатні. І збиралися, і рахували. Власних доходів десь до 1,5 мільйона, будемо казати. Ну, і державна субвенція десь 760 тисяч – це на культуру, на освіту, на бібліотеки. Ще більший бюджет, ще багатша, будемо казати, Малоклітнянська, Гліпківська, трошки менше, тому що там менша територія, менше населення, менше виборців. Але є така надія, що наша громада буде самодостатньою. Близько 60% – такою була явка виборців на місцевих виборах в 4 об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини. Про це розповів голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, явка на місцевих виборах, як показує практика, завжди більша, аніж на парламентських чи президентських. Тому вибори 22 грудня не стали винятком. Порушень виборчого законодавства у день виборів зафіксовано не було, додає Юрій Ануфрієв. Нагадаємо, вчора, 22 грудня, відбулися перші місцеві вибори в 4 новостворених ОТГ Хмельниччини – Сахновецький Старокостянтинівського району, Заслучненський Красилівського, Плесенський Шепетівського та Сахновецький Ізяславського районів. Мешканці цих громад вчора вперше обирали голів та депутатів місцевих рад. 68% виборців проголосували вчора на виборах голови та депутатів сільської ради Сахновецької ОТГ, першої територіальної об'єднаної громади, створеної в Старокостянтинівському районі. Як голосували жителі громади і чого очікують від виборів, розповість Неля Шпулак.
Це виборча дільниця у селі Красносілка Старокостянтинівського району. Тут можуть проголосувати 758 виборців. Саме стільки внесено до виборчого списку. Алла Мельникова прийшла голосувати усією родиною. Каже, довго над вибором не думала, адже давно визначилася, за кого голосуватиме. Я їх знаю, вони мої, вони мені нічого не обіцяють, я їх знаю, їм віру і довіряю. У громаду об'єднується 8 сіл двох сільських рад – Сахновецької та Іршиківської. Микола Терещук каже, що громадою жити краще. Сховища громади не пробували, будемо бачити. Чекаю, щоб на краще все було. Від села Красносілка до сільської ради ОТГ має бути обрано 4 депутати. Тому на кожен округ виготовили окремі бюлетені з прізвищами кандидатів. Саме це створює складність як для виборців, так і для членів ДВК, яким треба видати виборцю саме його бюлетень, каже секретар дільничної виборчої комісії села Красносілка Валентина Петляк. Ну, вони перші і важкі для нас. На сьогоднішніх виборах комісія працює по округах. Важко нам працювати. Ну, ми стараємося, ми працюємо. Порушень поки що не було. У селі Сахнівка, яке має стати центром новоствореної громади, жителі на цих виборах голосують активніше, ніж на парламентських, каже голова місцевої дільничної виборчої комісії Раїса Чижова. Активніше йдуть. Як думаєте, чому? Думаю, через те, що у нас вибирається, для нашого села вибирається голови ОТГ. Переживаю, так, щоб було все добре, щоб правильно вибрати, вибір зробити. І через це так ідуть. Відзначає хорошу явку виборців на дільниці у селі Сахнівці і офіційна спостерігачка за виборами від однієї з партій Вікторія Маєвська. Та додає, порушень на дільниці поки немає. Ну, явка виборців хороша. Люди приходять вже з самого ранку, з 8 ранку. Слідкуємо, щоб не було ніяких порушень на дільниці. Ну, все гаразд. Поки порушення? Ні, немає порушень. У селі Сахнівці зареєстрований 721 виборець. До опівдня проголосувала майже половина. Ті, хто проголосував, не очікують після виборів на великі зміни. Кажуть, аби гірше не було. Кращого, якщо знаєте, так як є, хай буде, не гірше хоч було. А що мені ті вибори дадуть і щоб мені легше? Але ж треба ж голосувати. Як ти казав, свої люди в своєму сіні повинні щось робити. Не мені, то комусь буде добре. На території Сахновецької ОТГ було створено 5 дільниць для голосування, на яких зареєстровано 2436 виборців, каже голова Сахновецької сільської виборчої комісії Старокостянтинівського району Діна Беньковська. Та додає, кандидатів у депутати зареєстровано теж багато. У нас на голову сільської ради зареєстровано 2 кандидати. Це є діюча голова Яснюк Алла Іванівна і ще один претендент – це Возний Василь Васильович зареєстрований. От, виходить, в нас є 64 зареєстрованих кандидати в депутати. У нас депутатів багатенько. Висувалися кандидати і від партії, від «Слуги народу», від «Батьківщини», від «Європейської солідарності» і самовисуванці також. Люди також самі себе також хочуть щось краще для села. Результати виборів усіх 4 новостворених ОТГ Хмельниччини, де проходили вибори, згідно закону, мають бути оголошені не пізніше 27 грудня. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі на території Хмельниччини 51 ОТГ. На дільницях краю під час вчорашніх виборів надзвичайних подій зафіксовано не було. Заяви про порушення виборчих прав до співробітників поліції не надходили. Про це повідомила Суспільному начальник сектору комунікації Головного управління з поліції в області Інна Глега. Загалом забезпечували порядок на виборчих дільницях 4 ОТГ області 147 працівників поліції. Тіло 60-річної жінки виявили на згарищі в селі Пархомівці Хмельницького району пожежники. Провідний фахівець сектору зв'язків із засобами масової інформації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Дмитро Швець розповів. Пожежа виникла напередодні близько 22-ї години в житловому будинку. Очевидці ліквідували її ще до приїзду рятувальників. За словами Дмитра Швеця, ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. Шосте місце в турнірній таблиці групи А із 29 очками після завершення сезону посідає Хмельницький чоловічий футбольний клуб другої ліги «Поділля». У групі, нагадую, грають 11 команд. Очолює таблицю тернопільська «Нива», в якої 41 залікове очко. На останньому місці – «Оболонь» «Бровари-2», яка набрала 16 очок. Хмельницьке «Поділля» зіграло за сезон 20 матчів, із них 8 перемог, 5 нічиїх і 7 поразок.
Всього гравці клубу забили за сезон 23 голи, з них вдома 10, 25 пропустили. Найбільшою подією в сезоні, розповідає президент клубу Євген Бейдерман, стала перемога з рахунком 4-1 над Чернівецькою Буковиною. Найбільша поразка від Рівненського Вереса – 0-5. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете дивитися в мережі YouTube «Зручний для вас час». Там ви знайдете і всі наші сюжети та коментарі. А також ми їх розташовуємо на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До побачення!